А привіт, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал The Beggar Gardener, і сьогодні в нас хочеться спати жахливо. Сьогодні в нас можна вже сказати, що тижневий жалевневний. Ви дивитесь канал The Beggar. А привіт всім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал The Beggar Gardener, і сьогодні в нас черговий, можна вже сказати, що тижневий випуск не найсвіжіших новин. І випуск цей я зроблю в стилі дуже швидко новини, оскільки новин хоч і було багато, але не всі були практично дотичні однієї тієї самої теми. Теми Некронів та Адептус Механіку. Звісно, окрім цих двох фракцій з Warhammer 40, також були і новини для всього іншого, що відноситься до продукції Games Workshop. Так що не будемо затримуватись, ставте відео на паузу, поставте йому вподобайку, підпишіться обов'язково на канал, поширте його в своїх соцмережах. Якщо зробили, то будемо переходити конкретно до новин. Погнали! Ну що ж, почнемо з блоку Adeptus Mechanicus versus Некрони. Це все буде йти одним новинним блоком, оскільки навіть у Games Workshop на сайті Warhammer Community ці дві фракції йдуть в одній зв'язці. Чому так, ви зараз дізнаєтесь. В далекій вже для нас всіх восьмій редакції почалася окрема сюжетна гілка, яка мала назву «Перає Нексус». І тоді вийшла ціла така кампейн-книжечка, в якій був цей кампейн, в якій відбувалися дивні і цікаві події, в якій також засвітили і Ліги Вотан, таким, так би мовити, великоднім яєчком. І хто був досить уважний, то помітив там дуже багато натяків на різні події. Але, як ми всі з вами знаємо, в 9-й і, можна так сказати, в початку 10-ї редакції ці події вже не розвивалися, і всіх цікавило, а що ж трапилося з Перає Нексус. Однак зовсім недавно на Warhammer Plus вийшов короткометражний CGI-фільм під назвою Перає Нексус, який, в принципі, розповідає про історію одного саламандра на цій самій планеті Перає Нексус сектору Ніфілімів. Свою думку про цей CGI-фільм я можу висловити досить коротко, він був прикольний, але ні про що. Але це не головне, оскільки вже в минулому випуску не найсвіжіших новин я розповідав про те, що вийде новий кампейн-бук Crusade, точніше Перає Нексус. І там ми повернемося до подій в секторі Ніфілімів. Цей хрестовий похід у секторі Ніфілімів зведе між собою дуже велику кількість різних фракцій та субфракцій. Але головними фракціями, які зіштовхнуться між собою, будуть Адептус Механікус та Некрони. Тому, як я вже казав, в минулому випуску не найсвіжіших новин, саме ці дві фракції отримують свіженькі новенькі кодекси і правила для своїх армій. Також отримують з ними і різні нові моделі. Але щоб наш інтерес не згасав, поки ми чекаємо на вихід цих двох кодексів, нам показали і різні нові правила для детачментів, як для Некронів, так і для Адептус Механікус. Я так в цілому почитав все те, що нам показали для правил на нові детачменти, як для Некронів, так і для Адептус Механікус. Є досить цікаві і неординарні рішення, але все ж таки хотілося б почитати, так би мовити, думку профільних полководців, як Адептус Механікус, так і Некронів. Тож, запрошую вас вниз в коментарі під відео, пишіть, що вам з цих нових правил, які вам засвітили, здалося цікавим, а що, скажімо так, не. Також свою думку ви можете написати і під відповідними постами у наших групах в Телеграмі і в Фейсбуку, а хто може, то ще й в Дискорді. Однак це не всі новини, що нам засвітили і показали для нового Крусейду, тобі ж кампейну Перає Нексус. Також нам показали, що буде нова громадянська війна всередині фракції Некронів. Так, Некрони пробудилися і продовжують свою цю тягучку Санта-Барбару, про яку я вже розповідав у лорному відео хроніки Вархаммеру 40К. На цей раз замість Хоруса, який кидає виклик імператору, буде Імотех, повелитель бурь, який кидає виклик Зареху, мовчазному королю. Наскільки я зрозумів, цей конфлікт нам представили як нову супермасштабну громадянську війну всередині фракції Некронів. Однак щось мені здається, що весь цей супер-мега-масштабний конфлікт обмежиться сектором Ніфілімів. Я хочу помилятися, але все натякає саме на це.
Хоча, як на мене, це досить цікава сюжетна кампанія, я б хотів подивитись на її продовження, як ГВ це все розвернуть і наскільки масштабно все це буде виглядати. Також в одній із новин від ГВ на Warhammer Community я піддивився ще одну цікавинку, яка відноситься до цього самого сектору Ніфілімів, а саме зацікавленістю Adeptus Mechanicus покривом тиші, так званої варп тиші у цьому секторі. Тобто, наскільки я зрозумів, Adeptus Mechanicus, а конкретно Belisarius Call, дуже зацікавився структурами з чорнокаменю, що подавляють варп у секторі Ніфілімів. Якщо хто пам'ятає, коли падав Акадія і Belisarius Call знаходився на ній, він намагався активувати ті самі пілони з чорнокаменю, що знаходилися на Кадії, щоб подавити око жаху. Тоді йому це не вдалося, хоч йому і допомагав один із найбільш знаменитих некронів – Тразін. Однак вже в цей раз Belisarius Call вирішив за будь-яку ціну цю технологію собі загарбати. І наскільки ми прочитали з цієї новини, Adeptus Mechanicus під його керівництвом навіть збираються використати найбільш темні технології з темної доби ери технологій людства. Оскільки всі ми з вами знаємо, що Belisarius Call це здоровенний такий просто гігантичних розмірів рояль в кущах від Games Workshop, в якого в кишенях між викрутками та ключами на 10 є здоровенна армія нових примаріс космодесантників, а також зброя темної доби технологій людства. Що там в нього ще є, мені страшно уявити. Можна сказати, що це такий собі Тразін від імперіуму людства. Тож в цілому, як ми всі зрозуміли, цей кампейн слеш крусейд Параенексус зв'яже між собою дуже велику кількість як фракцій, так і субфракцій. І в цьому кампейні, як любить ГВ, буде вирішуватись доля імперіуму людства і всієї галактики. Що, як на мене, з одного боку цікаво, а з іншого боку я це вже десь бачив. І поки ми не перейшли до наступного блоку новин в цьому дайджесті, навздогін до Параенексус нам також показали на Warhammer Plus тизер наступного сезону цього міні-CGI серіалу Параенексус з цим самим Саламандром в головній ролі. Якщо вас цікавить повноцінний огляд мною цього шедевру, то приходьте вниз і пишіть в коментарях. А то, якщо чесно, я не зовсім до кінця впевнений, чи варто робити таке відео, чи може не варто, тож чекаю на вашу думку у коментарях. Наступна новина буде відноситися до вже раніше анонсованого нам Warhammer The Old World, а.к.а. відродження, ремастер ФБ. І знову нам не показали нових моделічок, нових фігурочок для цього майбутнього втілення Fantasy Battles. Однак показали структуру, цілу структуру фази бою. Ось вона виглядає супер-мега цікаво, оскільки в принципі структурно дуже сильно відрізняється від стандартної фази бою як в Age of Sigmar, так і в Warhammer 40K. Вона виглядає більш складною і більш логічною, як не дивно. Найбільш цікавим мені здався чардж тяжкою кіннотою. Там дуже детально розповіли, як це відбувається, і показали, що насправді, якщо у вас є тяжка кіннота, то це реально тяжка кіннота. Ви можете не просто зачарджити в чужий підрозділ, ви можете його до кінця винищити. І якщо вам це вдасться, ви можете ще раз здійснити чардж. Це просто мега круто, це показує кінноту, наприклад, тяжку, як насправді тяжку кінноту, а не просто юніт, який може розбігтися і вдаритися в стіну якогось підрозділу і там зав'язнути до наступного ходу. Ні, ви можете зробити, по суті, винищення цілого підрозділу і продовжити нищити ворога. Тож, тактично і стратегічно це дуже цікава річ, і ви будете зацікавлені в тому, щоб тяжку кінноту направляти у більш слабкий стрій легкої піхоти, щоб її повністю винищити і продовжити атаку вперед. Це все ви можете зробити за одну фазу ходу, за одну фазу бою. Це цікава механіка. Я б хотів би побачити, як це буде працювати на столі. Я не впевнений, що все буде так гладенько, як описує ГВ, але все ж такої механіки, мені здається, не вистачає у нинішньому втіленні Warhammer Fantasy Battles,
АОС. Також мені сподобалося, що не все у фазі бою нового Warhammer The Old World впирається в лідак. І під час ближнього бою ваш юніт, який піддався атаці або атакує у відповідь, не завжди буде тікати з поля бою в залежності від того, який в нього лідак. Можливо і таке, що ви будете відступати і продовжувати бій. Я згоден з думкою, що розрахунок результату бою дещо складний, але він водночас і цікавий, оскільки дає вам деякі можливості для реструктуризації перегрупування вашого війська. Однак я все ж таки не спеціаліст, я не грав у ФБ, тому не можу судити, наскільки ця структура фази бою подібна до ФБшної, і чекаю на вас, спеціалісти по Fantasy Battles, внизу у коментарях. Пишіть, як вам нова структура фази бою, і чи вона дійсно така цікава, як мені здалося, чи все ж таки вони сильно накрутили. Наступна новина відноситься до Age of Sigmar, і в ній нам розповіли про нові додаткові правила для фракції, яку нам недавно показували, а саме пожирачів плоті. На всіх нових юнітів показали трішечки правил, показали трішечки їхніх особливостей. Особисто я, як людина, яка не грає в АОС, не можу оцінити, наскільки ця фракція буде цікавою на столі. Окрім того, що я можу сказати, що вона досить цікаво виглядає. Але все ж мене не покидає враження після прочитання всіх цих новин про нові правила для Adeptus Mechanicus в 40, для Некронів, тут для пожирачів плоті в АОСі, чи, наприклад, навіть до того The Old World, враження єдине, що єдине супер універсальне правило, фішка, бонус для будь-якої фракції в будь-якій грі в системах від Games Workshop – це є рерол одиниць. Бо фактично будь-яке нове правило для фракції, яке ви берете, яке вони нам показують, це, по суті, рероли одиниць, чи то на вунди, чи то, наприклад, на інвуль, чи то будь-куди. Це, як на мене, дещо стандартно і вже навіть трохи нудно. Хоча цілком можливо, що це я просто марудний і занудний і не можу оцінити істинного генію Games Workshop. Наступна новина – це радість від 4G для фанатів і шанувальників The Horus Heresy. Тут нам показали цілого лібраріана для Тисячі Синів. Ну, як завжди, Форджа не підвела. Супер деталізований, цікавий скульпт, позінг дещо стандартний, однак це ж все-таки лібраріан, і він не обов'язково повинен носитися по полю бою, тому екшн-пози для нього не обов'язкові. Більше того, ця фігурка відноситься до періоду, коли Тисяча Синів була легіоном, в якому лібри були надпотужним явищем, тому вони більше не билися своїми псіонічними силами, ніж фізично. Однак в цій фігурці позінг не головне. Головне – скульпт та деталізація. Вони просто прекрасні. Ви подивіться, стільки цікавих деталей присутні на цьому, так би мовити, звичайному космодесантнику. Він є еталоном того, як повинен виглядати космодесантник-тисячник. Так, зрозуміло, що лібраріани більше виділяються, ніж космодесантники Тисячі Синів, які не обдаровані псіонічними силами, оскільки це все-таки спеціальний юніт. Але все ж, хотілося б бачити більше отаких чи то апгрейд-паків, чи то більш деталізованих елементів, які б допомогли б нам перетворити звичайних пластикових космодесантників МК-6 чи навіть МК-3 арморі у Тисячу Синів. Хотілося б побачити хоча б у виконанні 4G смоляний апгрейд-пак для космодесанту із Єресі Горуса. Наступна і остання новина цього дайджесту, як мені здається, виглядає не дуже цікавою. Якщо комусь вона сподобається, я буду дуже здивований. Як завжди, вони під Новий рік, а точніше під Різдво, запустили цілий івент в пошуках крадія подарунків у всесвітах Вархаммеру від ГВ. Як завжди, детективом виступає Дарет Гоббо, і він шукає того, хто ж украв, так би мовити, подаруночки. І ось Дарет Гоббо вичислив цього Гроцмас Гітца, який на здоровенному сквігу червоному краде подаруночки. І ГВ вирішило, що це буде дуже цікава мініатюра для всіх вархаммерів,
на Різдво. Більше того, вони для цієї мініатюри видали правила як на Warhammer 40, так і на Age of Sigmar. В мене є тільки одне питання. Це реально комусь подобається? Комусь так хотілося побачити нову мініатюру цього Гроцма да Гроцмас Гіца для Вархаммерів? Мені здається, що можна було випустити щось більш цікаве. І я бачив думки інших блогерів по тематиці Вархаммеру, того ж таки мого улюбленого чаптер-мастера Валрака. І тут я з ним цілком солідарний та згодний. Як на мене, це не те, що очікувала більшість фанатів всіх можливих втілень Вархаммеру. Тим паче, що у всіх цих втіленнях Вархаммеру від Games Workshop є просто мільйон різних постатей та персонажів, які би хотіли побачити фанати всіх цих втілень, або ж хоча б у смолі, або, якщо є така можливість, у пластику. І це явно не The Grotzmas Geats. Однак я все ж надіюсь, що це просто такий собі бонус, і ГВ насправді випустить щось цікаве нам ближче до Різдва, оскільки, ну, явно, якийсь грот на сквігу – це не те, що всі очікують під Різдво. Може, це буде якась цікава мініатюрка для некронів, чи, як на мене, для обділених дещо Adeptus Mechanicus. А може, це буде щось і інше стороннє, але у будь-якому з втілень Вархаммеру, будь-то The Overworld, чи Age of Sigmar, чи, можливо, Kill Team, чи Warhammer 40. Я не дуже фанатію від мінічок, які наділені оцими святковими атрибутами Різдва. Бо вони, як на мене, дещо не уживані у конкретних настілках під час подій, що не мають жодного відношення до Різдва або різдвяних свят. І взагалі, я б особисто дуже хотів би, щоб ГВ під Різдво нам відродило або затизирило нову якусь відроджену фракцію або субфракцію Вархаммеру 40 чи того ж самого The Old World. Це був би справжній подарунок для всіх фанатів цих втілень Вархаммеру. А що думаєте про це ви? Приходьте вниз під відео, пишіть в коментарях. На цьому наш швидко дайджест не найсвіжіших новин, так би мовити, все. І я закликаю вас переходити під відео, пишіть у коментарях з приводу усіх новин, які я оглянув у цьому дайджесті. Також пишіть ваші думки про теми, які я міг би оглянути або обговорити у наступних своїх відео. Це мене дуже цікавить, я чекаю на такі подібні коментарі, тож пишіть. Також не забувайте підписатись на канал, поставити вподобаєчку, поширити це відео у своїх соціальних мережах та, можливо, поширити серед своїх друзів-хобістів. Це була б дуже велика допомога як цьому каналу, так і мені особисто як автору цього каналу. Також не забувайте донатити нашим волонтерам та захисникам, оскільки саме завдяки ним ми можемо насолоджуватися такими речами, як хобі і настільні варгейми. Дякую вам за увагу. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал The Backyard Guardsman. До зустрічі та слава Україні!